Вітаю, 29 вересня на календарі. В ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі дивіться про таке. Бурхлива сесія, суперечки в залі. Чеські дні в Ужгороді, вшанування традицій. Нові дороги, туризм та інфраструктура. До дня всиновлення. Флешмоб по Закарпатській. Сьогодні Україна та увесь світ вшановують пам'ять жертв Бабиного Яру. У цей день, 77 років тому, нацистські загарбники в окупованому ними Києві відкрили чергову криваву главу в історії Другої світової. 29 вересня 1941 року в урочищі Бабин Яр було розпочато масові розстріли мирного населення. Понад 100 тисяч невинно загублених душ – євреїв, ромів, військовополонених, учасників українського визвольного руху, представників різних національних чи соціальних груп, пересічних киян. Тоді було винищене майже все єврейське населення міста – понад 50 тисяч чоловіків, жінок, дітей. Це місце – братська могила різних народів і відомий в усьому світі символ Голокосту. 50 мільйонів користувачів Facebook постраждали від хакерської атаки. Про це повідомляється на Facebook Newsroom. У компанії зазначили, що їхній аналіз кібератаки знаходиться на ранніх стадіях. Відомо, що зловмисники експлуатували вразливість в коді Facebook, що вплинуло на функцію, яка дозволяє людям бачити, як виглядає їх власний профіль для когось іншого. Це дозволило їм вкрасти маркери доступу до Facebook, які вони могли використати для того, щоб забирати облікові записи людей, розповіли у компанії. Ці викрадені маркери є еквівалентом цифрових ключів, які дозволяють людям бути авторизованими у Facebook, щоб їм не потрібно було повторно вводити пароль кожного разу, коли вони використовують додаток. У соцмережі запевнили, що вже виправили вразливість та проінформували правоохоронців. 20-річний мешканець Мукачівщини переплутав грибаря з звіром та застрелив його з рушниці. 27 вересня правоохоронці отримали повідомлення від мешканця села Грабово, який зазначив, що виявив чоловіка з вогнепальним пораненням у чагарнику. За викликом прибула слідчо-оперативна група, яка виявила 20-річного чоловіка. Він розповів, що під час збирання грибів почув щось у чагарнику. Після цього він здійснив постріл з рушниці в сторону, звідки чув звук, вважаючи, що там ховається хижий звір. Мешканець Грабова спробував надати пораненому чоловіку першу медичну допомогу, але дорогою до медичного закладу 50-річний чоловік помер. Після цього молодик запанікував і сказав, що виявив тіло чоловіка вже підстреленим. За фактом вбивства, вчиненого через необережність, було відкрито кримінальне провадження. На винуватця трагедії очікує покарання у вигляді обмеження волі на строк від 3 до 5 років. На Закарпатті через аварію на газопроводі тисячі помешкань опинились без блакитного палива. Внаслідок несанкціонованого проведення земляних робіт пошкоджено газопровід середнього тиску на Ужгородщині. Про це повідомили в Закарпатгазі. 28 вересня о 20:26 за київським часом до аварійно-диспетчерської служби приватного акціонерного товариства надійшло повідомлення про пошкодження газопроводу середнього тиску в селі Дубрівка Ужгородського району. Як повідомив головний інженер ПАТ «Закарпатгаз» Віктор Водзінський, при проведенні несанкціонованих земляних робіт працівниками сільськогосподарського товариства було пошкоджено газопровід середнього тиску. Внаслідок аварії без газопостачання залишаються мешканці майже 3 тисяч домогосподарств у селах Дубрівка, Ляхівці, Худлєво, Андріївка, Гайдош, Кібляри, Пацканьово, Ірлява, Чабанівка, Вовкове, Чертеж, Лінці, Анталовці, Середні та Верхні Солотвино. На місці події працюють фахівці Ужгородського відділення ПАТ «Закарпатгаз». На Хутчині відбулася найгарячіша сесія районної ради за останній рік. Причина – розгляд рішення Львівського апеляційного адміністративного суду щодо поновлення на посаді голови ради Олександра Пацкана. А рішення сесії, яким було його позбавлено, суд скасував. У палкій дискусії в залі навіть довелось втрутитись правоохоронцям. Про все в подробицях – Вікторія Василенець. На третьому засіданні 11-ї сесії Хуської районної ради 7-го скликання було гаряче. Тиск на депутатів, словесний конфлікт, нестримані емоцій – далеко не все, чим супроводжувалася районна сесія. Стартувала робота із затвердження порядку денного та розгляду окремих депутатських запитів і звернень. Однак перед тим, як прийняти порядок денний в цілому, прозвучала пропозиція перенести на першочерговий розгляд рішення Львівського апеляційного адміністративного суду щодо поновлення на посаді голови ради Олександра Пацкана. Я рахую, що це є важливе питання, і в якому статусі ви зараз будете знаходити на цій трибуні. Якщо ви знаєте, ще з 10 вересня вступило рішення до негайного виконання, даю вам ухвалу суду і прошу зачитати результативну частину, щоб люди розуміли, в якому статусі і хто зараз і як тут знаходиться. Тому що, щоб ви розуміли, якщо ви проводите зараз сесію, тоді ви будете нести за неї відповідальність. Олександр Михайлович хоче внести деструктив у нашу сесію.
він рахує, що його питання набагато важливіше, ніж питання розподілу коштів на заробітну плату працівникам, які чекають на заробітну плати. Тому в порядку денному є. Плату на голосування пропозицію Олександра Михайловича. За 7, проти 2, 1, послання голосував, за 4, рішення прийнято. Олександр Михайлович, відповідь на ваше питання. Зрештою, пропозицію Олександра Пацкана депутати залишили поза увагою. Щодо аргументу про незаконність проведення сесії, який до керівництва району доводив колишній голова ради, то прокоментували наступне. Моя думка особисто, що цей аргумент не заслуговує на увагу. На сьогоднішній день у нас наявний законно обраний голова ради. В нього є відповідні повноваження, делеговані йому районною радою. У нього є відповідне право підпису, електронного підпису. Жодних рішень про зняття його з посади чи жодних записів у трудову книжку про те, що він звільнений з посади, на сьогоднішній день немає. Так що ми маємо повне право і аргументацію відносно того, що ця сесія є легітимною. Однак серед депутатів знайшлися й ті, хто вважав інакше. Відтак вони демонстративно покинули сесійне засідання. Шановні депутати, приступаємо до розгляду порядку денного. Так, перше питання порядку денного про внесення змін до програми «Усунення нефективності управління та оперативності». Це не вплинуло на подальше проведення сесії. Депутати перейшли до розгляду винесених питань. Внесли зміни до окремих районних програм та бюджету. Це і виділення коштів на заробітну плату технічним працівникам, і виділення коштів на ліквідацію заборгованості по енергоносіям, це безпосередньо по лікарні і по поліклініці. Це безпосередньо і питання, які торкаються виділення коштів на заробітну плату сільським радам. Ми виділили в межах 600 тисяч гривень на фінансування 12 сільським радам заробітної плати їхніх виконавчих апаратів. Після заслухали звіт про роботу районних закладів освіти та їх готовність до опалювального сезону, говорили про медикаментозне забезпечення пільговиків, фінансову підтримку друкованих ЗМІ та розвиток спорту. Крім того, керівники району вручили на сесії начальнику Тереблерідської ГЕС акт приймання передачі у спільну комунальну власність територіальних громад сіл та селищ Хуського району будівлі, що належить Закарпаття Обленерго. Сьогодні така значима дата. Нарешті підписаний акт прямо передачі адмінбудівлі Тереблерідської ГЕС. Ну, як ви знаєте, директор школи попросив цю будівлю для розвитку школи-інтернату. Наші інвестори, керівництво Обленерго, дослухалися до його, скажімо так, просьб. Поки що директор школи розглядає там дошкільний навчальний заклад, але інвестори навіть обіцяли, що долучаться до того, якщо йому потрібно буде щось укомплектувати, щось доробити, провести якісь ще додаткові ремонтні роботи, вони навіть готові прийняти цю участь. Далі перейшли до дискусійного питання розгляду рішення Львівського апеляційного адмінсуду щодо поновлення на посаді голови районної ради Олександра Пацкана, а рішення сесії, яким було його позбавлено, судом скасовано. І тут почалося. Емоції в сесійній залі з боку так званої групи підтримки аж зашкалювали. В результаті словесна перепалка переросла в штовханину. В ході палкої дискусії довелось втрутити навіть правоохоронцям. Далі без коментарів. Має рішати Львівське рішення суду. Прийшли сьогодні окремі представники депутатського корпусу, залучившись підтримкою окремих представників громадськості з тим, щоб все ж таки якимось силовим шляхом змусити депутатів проголосувати вигідне для них рішення про призначення на посаду колишнього голову Хуської районної ради, який, я нагадаю, минулого року був звільнений із посади. Значить, рішення між собою мають приймати депутатський корпус у конструкції.
конструктивному руслі. І жодні емоційні звернення, крики, погрози, зриви сесії районної ради не можуть мати місце у будь-якому випадку. Це є ніщо інше, як тиск на роботу депутатського корпусу. Активісти і Олександр Михайлович, як бувший голова, він не може змиритися із тим, що втратив крісло, що загубив вплив на весь район. Ви бачили його сьогоднішню підтримку. 3-4 голоси, які голосували проти прийняття рішення або взагалі не голосували ні за одне із рішень. Рішення, яке прийнято Львівським апеляційним адміністративним судом, не є зрозумілим депутатського корпусу, тому щодо встановлення процедури і порядку виконання рішення, Хуська районна рада прийняла рішення про звернення з роз'ясненням до відповідного суду для встановлення цієї процедури, як вимагає чинне законодавство, а саме Закон України про виконавче провадження та Кодекс адміністративного судочинства України. Разом з тим, Хуською районною радою подано відповідну касаційну скаргу до Вищого Верховного суду України. Тож депутати чекають роз'яснення від Львівського апеляційного адмінсуду щодо ухваленого ним рішення, зокрема чіткого порядку подальших дій депутатів в рамках закону про місцеве самоврядування. Щодо касаційної скарги, то її подали, тому що суд своїм рішенням вирішив стягнути зради на користь пана Пацкана понад 203 тисячі гривень середньомісячного заробітку під час вимушеного прогулу. У понеділок мукачівські депутати зберуться на позачергову сесію. Таке розпорядження підписав мукачівський міський голова. Проекти рішень будуть стосуватись приєднання окремих сіл до Мукачева. Тим часом голова ОДА Геннадій Москаль наступним чином відреагував на це розпорядження. Цитую. Створення нової ОТГ можливе тільки в суворій відповідності законодавством, Конституції України і після відповідного розпорядження голови обласної державної адміністрації. Тому скликання в Мукачеві позачергових сесій та їхніх подальших рішень про приєднання сіл нічого реального за собою не несе. Це тільки пустий піар. До речі, як і попередні рішення Мукачівської міськради про приєднання сіл. Усі приєднані села залишаються в попередньому статусі і функціонують як окремі територіальні одиниці в межах Мукачівського району. Рішення про встановлення і зміну меж районів і міст приймається Верховною Радою України за поданням Кабміну. Рішення про встановлення і зміну меж сіл, селищ, які входять до складу відповідного району, приймається районною радою за поданням відповідних сільських селищних рад. Рішення про встановлення і зміну меж районів у містах приймається міською радою за поданням відповідних районів у містах рад. Тому, за словами Геннадія Москаля, все, що може зробити Мукачівська міська рада у плані зміни адміністративних меж, це хіба приєднати ДОСи до чорьомушок. Співробітники Служби безпеки України спільно з слідчим управлінням прокуратури викрили на хабарі керівника одного з підрозділів Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Оперативники спецслужби встановили, що майор служби цивільного захисту вимагав від місцевого $1500. За вказану суму посадовець обіцяв сприяти у працевлаштуванні кандидата до одного з підрозділів регіонального управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Правоохоронці затримали зловмисника під час отримання 750 американських доларів – частини неправомірної вигоди. Затриманому оголосили про підозру. В Ужгороді встановлюють особу шахрая, котрий виманює гроші під виглядом поліцейського. Відділ кримінальної поліції Ужгородського відділу поліції встановлює усіх причетних до телефонних шахрайств в обласному центрі. Правоохоронці застерігають від будь-яких взаємодій з цими особами та просять допомогти у встановленні одного з причетних до таких дій. Поліція встановила, що у різний час доби телефонували невідомі та намагались виманити гроші. У деяких випадках шахраї представлялися правоохоронцями, повідомляли завідомо неправдиву інформацію про можливу причетність рідних заявників до кримінальних правопорушень та пропонували вирішити питання за матеріальну винагороду. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням надати будь-яку відому інформацію про чоловіка на лінію 102, якого зафіксували камери спостереження при отриманні грошей в такий незаконний спосіб. 10 азіатів, які мали намір потрапити до Словаччини незаконним шляхом, затримали прикордонники Чопського загону. Прикордонний наряд виявив правопорушники під час патрулювання неподалік села Мирча Великоберзнянського району. Серед затриманих 5 чоловіків, 3 жінок та 2 дітей. Жоден з нелегалів не мав при собі документів. Попередньо встановили, що усі іноземці – громадяни В'єтнаму. Наразі прикордонники проводять заходи щодо пошуку ймовірних посібників, причетних до переміщення незаконних мігрантів. При виїзді з Ужгорода у напрямку Мукачева ускладнений рух транспорту. Тут з 9 години ранку розпочався мітинг водіїв авто на іноземній реєстрації.
На місці працюють представники патрульної поліції. Один з організаторів акції Іван Качур каже, перекривати дорогу не збираються, організували мирний мітинг для привернення уваги. «Укрзалізниця» планує відновити пряме сполучення Києва з Берліном. Виконувач обов'язків голови правління компанії Євген Кравцов повідомив, що «Укрзалізниця» працюватиме над тим, щоб відновити залізничне сполучення між столицями України та Німеччини якомога швидше. Потяг між Києвом та Берліном планують запустити вже у 2019-му. У повідомленні йдеться, що працівники «Укрзалізниці» постійно моніторять популярність потягів та напрямків, щоб створити для пасажирів оптимальний транспортний продукт. Нагадаємо, що потяг «Київ-Варшава-Берлін» уже курсував і був закритий у вересні 2012 року. В Ужгороді стартував фестиваль «Чеські дні на Закарпатті». Свято приурочили 100-річчю від дня утворення Чехословаччини, у складі якої перебувало і Закарпаття. Гості та жителі міста поринули в колоритну чеську культуру, мали можливість скуштувати національну їжу та продегустувати чеське пиво від топових пивоварень. Побувала на святі і моя колега. Чехословаччина прийшла до Ужгорода на 3 дні. Саме стільки жителі міста можуть знайомитися з традиціями країни в рамках фестивалю «Чеські дні». Організацією заходів займалися чеські партнери. Подібний фестиваль проходить тут вперше. Це ідея чеської сторони. Ми її підтримали, тому що ми входили в свій час в склад Чехословаччини, були її складовою частиною. Демократична влада була, і люди зібрали гроші і побудували пам'ятник Масарику, президенту Чехословакії. Свято стартувало з нагоди 100-річчя від заснування Чехословаччини. Закордонні сусіди, кажуть, глибоко поважають цю дату. А спільну історію Закарпаття та Чехії цінують та добрі стосунки планують розвивати і надалі. У нас пов'язана історія. Сьогодні ми партнери України і Чехії вже не перший рік співпрацюють у Закарпатті. Сьогодні співпрацюють вже 6 краями Чехії. Це успішна співпраця. Ми б хотіли продовжити цю. Святкові намети розгорнули на площі Народній. Тут презентують продукцію чеських компаній, національну їжу, кнедлики, деруни, ковбаски. Ну і як же без чеського пива? Від нашого всім відрізняється. Чеське пиво і чеське пиво. Дуже гарно все організовано. Дуже приємно. І ще з погодою підгадали, теж добре. Козел, Великопоповицький, досить хороше пиво чеське, коштує воно 45 гривень. Є чим поласувати і наймолодшим відвідувачам свята для дітвори. Особлива програма, працюють аніматори і не тільки. На чеські дні в Закарпатті будемо малювати дітям на обличчі різні образи, які вони забажають. Це все для них безкоштовно, нам дуже тут подобається. Карикатуристи, ходуни, зі сцени тішать чеські музиканти, а поміж натовпу ходить пан Ян і на своїй шарманці веселить чеськими мелодіями. І о чому ця пісенька? Що? Що за мелодія, розкажіть? Ми здесь, тому що ми друзі вже довго. Так що то не треба говорити. Чеські дні в Ужгороді триватимуть до неділі. Протягом дня гостей чекають смаколики та виступи музикантів, вечірнє вогневе шоу. Фестиваль такого формату проводиться лише в 3 містах світу – Брюсселі, Празі та Ужгороді. І жителі таку ідею тільки вітають. Закарпаття відвідали партнери з чеського краю Височина. Очолив представницьку делегацію сенатор Чеської республіки, гетьман краю Ірже Біговник та надзвичайний повноважний посол Чехії в Україні Радик Матула. Партнери згадали про ті проекти, які вже зробили протягом більше 10 років налагодженої співпраці. А це низка відновлених садочків, шкіл та лікарень. Ми, партнери, продовжуємо роботу, яку налагодили вже протягом кількох років. Для нас важлива співпраця між нашими краями, тож робитимемо все для того, аби зв'язки між нашими країнами були тільки міцнішими. Під час зустрічі виконали місію, з якою прибули, а саме вручили подарункові сертифікати на автомобілі для дорожніх служб нашої області. Відтак керівники та представники громад Перечина, Рахова, Тячева, Хуста, Великого Березного та Міжгір'я одержали ці сертифікати особисто від гетьмана краю Височини Єжа Біговника. Ці 10 років налагодилася співпраця між містами безпосередньо, між районами безпосередньо, університетами, студентами. Тобто відродилося настільки багато горизонтальних зв'язків, що я думаю, що ця співпраця не може бути розірвана і буде надалі продовжуватися.
У Вишкові триває капітальний ремонт у тамтешній амбулаторії. Фінансує роботи сусідня Угорщина, адже значна частина населення цього селища – представники угорської нацменшини. Наступним етапом реконструкції стане заміна даху вже за бюджетні кошти. Амбулаторію у Вишкові капітально ремонтують. Потреба в ремонті виникла давно, адже за час експлуатації тут мало що робилося, все бракувало коштів у до того й доволі мізерного місцевого бюджету. Доречно є допомога угорського уряду в цьому плані, тому що будівлі ще радянського періоду і багато років без ремонту. Чому сусідня Угорщина фінансує роботи, пояснюють тим, що Хуське селище населяє значна частина угорців. Наступним етапом реконструкції стане заміна даху вже за наші бюджетні кошти. Проєкт реалізується за фінансової підтримки Угорської Республіки. Це благодійні кошти, які спрямовані на покращення медичних закладів. Плануємо дозавершити приблизно за 1,5-2 місяці. Роботи йдуть повним ходом. На сьогоднішній день замінені повністю всі вікна, опрацьовується підлога, стіни і тому подібне. Потім наступним етапом буде заміна покрівлі даху вже за бюджетні кошти лікарні. По яким включена у проєкт фінансування по медичній реформі на 2018-2019 роки. За словами підрядника, загальна кошторисна вартість ремонту – 2 мільйони 750 тисяч гривень, 600 тисяч, з яких коштують вікна. Щодо крівлі, джерело фінансування якої держава, тут теж потрібна, за словами селищного голови, значна сума. Ну, покрівля вартує десь 700 тисяч, біля 700 тисяч гривень. Тому надіємося, що буде фінансування з боку держави і будівля набуде гарного сучасного вигляду як ззовні, так і всередині. Тож наразі робота кипить, хтось оновлює стелю, хтось кладе плитку, а дехто встиляє підлогу. Амбулаторія побудована в 1990 році, і з тих пір капітальних ремонтів не проводилось, тільки поточний ремонт. За цей час прийшли в негідність вікна, двері, підлога в кабінетах, так що ця потреба назріла вже давно. Ви вже бачите, що поміняні вікна, двері на пластикові, в кабінетах ведеться ремонт, шліфують стіни, виправляють стіни, побілка. В кабінетах, де потрібно, ставиться плитка, де потрібно поставлений ламінат. І так що амбулаторія приходить помаленьку до ладу, до оновлення. Власне, так приміщення закладу набувають нового, гарного та осучасненого вигляду. Ну, як всім нам відомо, зараз в Україні триває медична реформа, яка повинна докорінно змінити філософію надання медичних послуг у первинній галузі. Власне, ми знаходимося в Вишківській селищній амбулаторії, яка входить до складу нещодавно новоствореного Хуською районною радою Центру первинної медико-санітарної допомоги. І роботи, які зараз проводяться за підтримки наших угорських партнерів, дуже важливі в тому аспекті, що тут створюється належна база для належного надання медичних послуг. На Воловеччині почали активно відновлювати автошляхи. Якщо раніше жахливий стан доріг туристів відлякував, то зараз цієї проблеми вже не буде, кажуть у районній адміністрації. А туризмознавці додають, будуть нові дороги, потік відвідувачів лише збільшиться. Тему продовжить Олександра Балух. У кількох населених пунктах на Воловеччині та й у самому селищі ще рік тому дороги були у жахливому стані. А це, як ніщо інше, негативно впливало на розвиток туризму у районі. Однак проблему почали вирішувати. Повірте, ми живемо в гірському районі, де кожен день, особливо на вихідні, буквально всі машини, всі автобуси туристів. Це наше майбутнє, тому ми мусимо працювати з дорогами. Працює на Воловеччині українська підрядна організація. Наразі вони майже завершили капітальний ремонт ділянки дороги у Гукливому та Скотарському. Там в загальному відновили більше 3,5 кілометрів. Кошторисна вартість – 6 мільйонів 266 тисяч. Це всі кошти, практично 90% фінансувалися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. І 10% – це місцевий бюджет. А от на дорозі Верхні Ворота – Лази капітальний ремонт вже завершили. Протяжність дороги
порядка 3 кілометри. Кошторисна вартість складає, якщо взяти верхні ворота Лазер, 7 мільйонів 800. Експерти кажуть, Воловеччина – район туристично привабливий. І те, що там будують нові дороги, тільки збільшить потік туристів. Гуклеве, в принципі, логістично воно чудово розташоване. Ну і зараз, в принципі, навіть в плані доріг нічого не заважає там розвивати туризм. Свого оновлення дочекалася ділянка дороги і у самому селищі. На відновлення цього автошляху тендер виграла турецька фірма. На цій ділянці дороги Воловець-Яблуново розміщена лікарня, поліклініка, швидка, дві католицькі церкви. Сам Волівець є чудовим туристичним хабом, тобто місцем, звідки можна подорожувати по історичних, культурних і природних пам'ятках Воловецького і сусіднього Міжгірського району. Ті ж гірські маршрути по Боржаві і інші об'єкти з сакральної спадщини, ну, храми кінця 18 століття, які знаходяться на території Воловецького району. Туризмознавці стверджують, відновлення доріг – це прямий шлях до розвитку туризму на Закарпатті. Дороги прямо впливають на розвиток туризму, оскільки, щоб турист побачив той чи інший архітектурний об'єкт, відвідав той чи інший заклад громадського харчування, поселився в тому чи іншому готелі, він має банально туди доїхати. На балансі Воловецької РДА 14 доріг. За словами заступника голови адміністрації, роботу провели майже за усіма напрямками. Усиновлення – це любов назавжди. Під такою назвою на площі Театральній в обласному центрі Закарпаття відбувся флешмоб. Дорослі та діти виклали цю фразу з кольорових повітряних кульок, після чого відпустили їх у небо. Захід мав на меті привернути увагу суспільства до проблем дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та розповісти громадянам про маленьких українців різного віку, їх братиків та сестричок, які очікують на усиновлення. Що ти мрієш? Повернутися в сім'ю. І щоб батьки любили, давали любов більше. Це заповітна мрія 16-річної Каміли. А про що інша дитина може мріяти, коли одного разу від неї відмовились найрідніші мама з батьком? У майбутньому дівчинка мріє стати патрульною, аби допомагати іншим. Мені дуже любить їхня робота, обороняти від злих людей. В Закарпатті понад пів тисячі дітей, які підлягають усиновленню. Левова частка – це діти старші 6 років, і в кожного та сама мрія – знайти родину. Просто повернутися в минуле, там подивитися, кого створив, що, як створили землю, піду вчитися на ветеринара, а потім вже зроблю щось своє майно, буду мати свою сім'ю, буду допомагати там людям, яким потрібно, там. Гроші. Може, піду на голову села. Хто зважився прийняти дитину в свою сім'ю, дуже важливо показувати цим діткам свою любов та увагу, і що вони не байдужі. Адже один раз їх вже зрадили. В деяких діток є, наприклад, бажання, щоб до них торкалися, тобто, щоб їх батьки обнімали більше, щоб їх приголубили. Є дітки, які хочуть чути, що їм говорять якісь там компліменти, їх хвалять. Є дітки, які просто хочуть бачити ті сяючі очі цих батьків, які хочуть брати їх в свою сім'ю, і їм цього вже достатньо. Цього року 58 дітей знайшли родини, більшість з них змогла зберегти родинні зв'язки, але трапляються і розсиновлення. Тож, щоб мінімізувати цей фактор та допомогти новим батькам знайти спільну мову з дітлахами, в законодавстві готують зміни до всиновлення. Потенційні батьки, перш ніж взяти дитину, будуть проходити навчання. Це стосується і будинків сімейного типу. Залучаються спеціалісти і від освіти, звичайно, це і педагоги, і від охорони здоров'я, щоб ознайомити, які хвороби дитячі, звичайно, служби у справах дітей, що стосується юридичного боку. Люди повинні бути готові до дитячої психіки, до як виходити з конфліктних ситуацій, як лікувати любов'ю, бо тільки любов'ю можна лікувати цих дітей. Щороку 30 вересня в Україні святкують День всиновлення. Нині ж до проблеми увагу привертають флешмобом «Любов на все життя». Це було останнє повідомлення випуску, і вже в програмі «7 днів у неділю» ви побачите про таке. Ціна на газ, чи варто чекати здорожчання блакитного палива? Благоустрій парків, на що витрачають кошти? День туризму, перспективи та проблеми. Це вся інформація, яку підготували журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось незабаром.